Здравствуйте, глядачі, підписчики мого каналу, всім привіт. Ну що, епопея Юмзик продовжується. Куменець приїхав, 3 дні не обзивався, щось розстроєний. Я кажу, куме, не розстроюйся. Ну що тут розстроюватися? Трактор куплений на дуже великі гроші. 1500 доларів, це, так сказати, не дуже великий такий бюджет. Так що, якось так. Ну що ми зараз, будемо розбиратися, чого ж він у нас, курва, заглух. Затруїв і не, ну, не хоче зараз заводитися. Заводиться курли-курли, ну не воно, в общем-то. Став. Були такі предпосилки, що він, типа, застучав. Що він застукав. Ну, коли стартером ганяєш, він не тарабана нічого в моторі. Крутиться все без питань, мотор не приклинив, ніде нічого. Ну, такий. Ну, крутиться. Та що ми зараз одразу почнемо? Як? Трактор чужий. Все одно до нього треба руки якісь прилажувати. Так що зразу ми почнемо, скриємо, повитягуємо форсунки, розберемо, знімемо форсуночки. Передивимося на стенд, кинемо, що робить, чи не робить. Поміняємо фільтр. Ну, розберемо, подивимося фільтр грубої чистки. Ну, таку зробимо невеличку ревізію в першу чергу і спробуємо його завести. Буде робити, не буде робити. Ну і це, звісно, все діло покажемо вам. Які форсунки були, які в стані, що в фільтрах робиться. По фільтрах тут подивимося. Блін, ну тут такий грязь, як будто вони в житті ніколи ці гайки не розбиралися. Самому цікаво, що ж тут робиться. Може там воно за 10 років чоловік їх не міняв, нічого їм не робив. Цим, ну, фільтрам. Якось так. Ну, то ж. Ну, каже куменець, та ну а що ж робить? Що робить? Не розстраюйся, що ж ти хочеш? За 1500 баксів я вважаю, це ще доволі непоганий трактор. Скільки мене? Ну, в принципі, як прикинуть, резина нормальна на ньому. Що передня хороша, передні скоти хороші, все. Що задні скоти обалденні. Дивіться, резиняка бомбезна, класна, тут ну, нема питань на цьому. Плюс трактор вже на стартеру йде. Це теж велика плюшка така. Плюс на дозаторі. Ну якось так. Ну є, звісно, не дочути і все, ну а що ж робиш? Ну саме, звісно, більше калепа, то що він став, скажи. Да. Що став і не хоче форичити. Якось так. Ну нічого. А ми з ким розбираємо. Якщо цікаве, покажемо, включимося, що як до чого. Ну, я думаю, буде цікаво оставити з нами. А ми поїхали гайкувати. Погнали куменець. Ну що у нас, перші новини. Як і думав, згадалося. Кум, покажи. Блін, ви представляєте, фільтр ну, ні разу не, чи не мінявся, чи не це. Ну це взагалі в шокі. У кого таке було, щоб на фільтрові соляркою зривалися болти. Зірвали, ці два на силу викрутили. А ці ми два зірвали. Я позаливав аж цей, вони позакіпали там. Ну, ви не розбиралися нічого в житті. Оце Юмз. Ми ж нового Юмза, видно, купили. Так, зараз дивимося, що там. Беремо молоточок і оце все діло. Отак, мантуль його. Куменець, в першу чергу, щоб отак воно. Оцю херню збивається кольцо так, а? Зараз саме. Буде момент, що там буде робитися, фільтруючи, чи там він взагалі є, чи нема. Це ж таке купльоння, бачите? Нічого.
Да? Да. Я не знаю, як у кого розбирається. Ну, у мене фільтр розбирається нормально. Коли я хоч раз туди відлазю, то він розбирається, в принципі, без питань. А хвалили, казали. Надо сюди фістоли. Казав хазяїн, як, да? Mm. Топліну робив, все робилось. Поршнева мінялась. Як ви думаєте, поршнева мінялась, чи коли жить взагалі? Якщо фільтр, блін, видно, не мінявся. Ну як от так, фільтр розбирається з цим, із кувал, із молотком, блін. Та-да, ти що, щоб фільтр отак зняти? У мене шукає якусь наставочку. Оце красотень. Надо, знаєш, мабуть, щось сюди, так? Да? Да, щось стиркнути сюди треба. Щось таке ж це, щоб сюди вдарити. А що ми тут і вдаримо? Самі болти. Ти сюди ржавчини скільки в ньому. Ми там повно не ржавчини, та й то через той заглух. Ми форсунку відкручували, він ржавчина, да? Потекла, вода. Я взагалі в шокі. Ти ж покинь, які там форсунки зараз. Ми хоч потягнемо від тіля. Так, ковиряємося далі. Добрались ми до фільтра газовою горілкою, молоток і такою-то цією ми його розбомбили. Так, витягуємо, що там робиться. Зараз буде істина века. В общем-то, з нього ржавчина вже перла, як цей. Он, де ти його положив? Йо-моє, аж болт відкрутився. Що там його не було? Його, мабуть, не було де. Йо-моє, а ну покажи. Ну, ну да, там, та там хто-то слівний просто болт. Я вообще. Фільтр на дві частини. Не. Ану. Розсипався. А ну витягли. Ні, ну слава Богу, що хоч фільтр. Чорний, да? Чорний. Фільтр давно ж там знив. Не. Розібрався сам. Кидати до нього прям все. Глянемо. Може цю штучку на пам'ять забере. Та ні, це ж воно йде у місці комусь з цим. З комплектом. Так, бачите, подривали ми шляпки, не могли розкрутити. Знімайте цю все. Ні, внизу знімається. Та не знімається. Знімається? Ну хай, давай поки. Ну, виливаємо, що там робиться. Де? А яка красота! Слухай, чи солярка чиста, йомою? Та де вона чиста? Друга фільтра порозсипалася. Друга частина з фільтра. Де вона чиста, де? То чистіша, ти що, на такі солярки ще для їмза це чепуха. Буде робити. Де? Там накрутили
А ну покажи. Йо-моє. Зірвана різьба видно була. Вкрутили болта. Ай, кулібине, кулібине, це вообще. Зашибісь. Так, ну зараз ліземо до. Зараз ліземо до фільтра грубої очистки. Що ж там нам? Які то нам, там нам секрети покажуть. Ну, в общем-то, відкрутили ми трубки відтопленої. Тут везде чорна соляра. Ну, чорна, чорнісінька. Хоча в Баку, хазяїн надав трактор, ще в Баку заміряли 30 літрів солярки там було. Не знаю, як так доїжджати, як так техніку не любити свою, щоб отакий. Ну, представляєте, ну, йома, ну як це так? Яка чоловік, власник цього юм за 10 років. Люди добрі. Нема слов. Бережіть свою техніку і жаліть, і вона тоді вас буде теж жаліти. Якось так. Ну а ми розбираємо далі. Фільтр грубої очистки. Що там куменець? Ну, опа. Та ну є, тут турник є, все є. Тут він на резинки. Чи воно пластмасове? Ну пластмасове видно, йоми. Це в мене вже перетучено, желізний стоїть. Ну ми. Що, знімаємо, да? Да, давай, знімаємо цього. Чого повністю знімати? Та попробуй так його розібрати. Так. Да, на місці розберемо, а тоді душу знімемо повністю. В общем-то, знімаємо фільтр грубої очистки. Зараз покажемо, що там робить. Які там нас ждуть сюрпризи. Так, добралися ми до фільтра грубої очистки. Ну тут такі віражі, виходить. Приключили він до лонжерона. І не можемо ми. Ну як оця людина туди прикрутила? Як вона його думала собі міняти? Скажи, вам там не крутиться внизу. Круть таку. Ще гайка там. Це капець його. А ти як думав, так все легко і просто чи що? Та ні? Я думав, як у людей. Як у людей? Та ні. Так як у людей тут не буде. То як сам перебереш, от тоді буде як у людей. А поки. Скільки тут? Що? 19 часу. Так там теж на 19 взяв. А? То що тут взяв на 19 чи ні? Чи на 17? Та на 17. А на 17 ми. Піде в тракторі там. Кого? Ключі дні. Тут на 19 гайка. Ну йди на 19 візьми, у мене в тракторі. А тут нема? Нема, нема. Ти кум приїхав, блін, на все готове. Ключі мої. Є він багатий. А є? Ти взяв? А то мої ключі ламає та все оце, блін. Ага. Та таким трактором хіба, щоб мене порозривати все, що можна. Юм, це ж страшна сила. Ні, юм, це хороша техніка. Я завжди кажу, що юм теж непоганий. Мені подобається. В принципі. Ну бачите. Ну як ти вгадаєш? От сказати, вон купили та цей. Ну як ти його вгадаєш? Ну сіли, покаталися, завів чоловік, робив все без питань. А бачите, які. Поки догнали 50 кілометрів, воно все і показувало своє. Що оле-оле, що тут робиться в цьому тракторі? Якось так. Так, ну зараз він докручує. І ми будемо дивитися. Витягнемо той фільтр сюди на руку. Взагалі де должен стояти? А я не знаю, що я в шорі він так. Ну йому навіть тут було прицепити, кум. Ось сюди, ось на лонжерон треба буде цей. Ну, ось сюди десь прицепити його, переставити. Він тоді не буде нічому. Хай докупить ті трубки. Правильно? Да, так легше буде. Ну так, да, ти він треба, ти поміняв чи солярку злив. Ну я з нього зливаю на цьому. Як цей поробив тижник, взяв злив там, чи 2-3 дня злив, передивився. Бо бував всього. Бо за. Я колись взяв 100 літрів солярки на заправці. Я замучився пісок зливати, представляєш? Я був в шокі повністю. Пісок і пісок. Кожен день кум пісок. Грубо очистки від це і пісок, і пісок, і пісок. Ну що, все, ти там гайку крутив вже? Все упало, все пропало. Витягую їх сюди. А ну переверни які. Ой, ну сітка є.
Так, там дірка диви яка. О, дивіться, а це що таке? А що це таке? Що за новшинство, блин? Що це таке? Ніхрена собі. Якась резина. А, дірки заліплені, слухай, йо-моё. Да? Да. Візьмем суперклей, заклеїмо ми теж їх. Та не чіпи. Що? Та ти кажу йому. Оце артисти. Вона ця сітка стоїть, блін, 3 рубля, йо-моё. Так, пішли сюди до цього. Зіллям подивимося, що тут робиться. Та тут хоч зверху світленька, да? Світленька, ну і... Ну я хоч руки помию. Весь ржовщина. О, поїхала. Так. Оця хрень дуже... Чи не витягується? Не витягується. Ні, ну це, ще більш-менш живий. Ну так. Да. Не милості воно, звісно, ніколи в житті, і не фільтрував він, бо там дірки у цьому. Ну, в принципі, хоч якось, навіть шилдики, ти бачиш? Кум, та нам трохи оригінал попався, слухай, диви. Да. Навіть наклейка. Шлам, що таке шлам? Щось пише. Кожних 5 годин, чи що це таке, щось пише. Щось на ньому... А ну, мені... Он не шлам щось після кожних 50, да? Ага. Чи 5 годин пише. Навіть 5 годин. Ні, навіть 50 годин. 50 годин це багато, це 5 днів. Ну як не робити нормально, 50 часов цей. Так що бачите, да, табличка пише, кожні 5 днів зливати і дивитися, щоб не було води в ньому. Ай. Оставимо тут. Так і дай я там. Дай хай буде. Так, ну добрались, тепер ліземо до форсунок. Треба буде сітку викрутити, да? А? Ну викручує, вона викручується. Чи не викручується? Вона стоїть, я тобі кажу, вона стоїть там 20-ку та сітка. Ну як це так? Ну порона сітка взяла понапихала ти щось. Ось покажи. Ось дивіться, дірка, блін. Не одна. І не одна, йо-моё. Ну як таке? Ну нахрена таке ставить? Чи б ще її викинув би кітростям та без фільтрів би ставив взагалі, скажи? Ну. Ой, це якийсь кабздець. Ну нічого. А ми зараз йдемо до форсунок. От так 3 штуки на село видірнули. Триндець повний, блін. Сказано, що топлена робилась. 3 роки тому. Ну за 3 роки заржавіло, це ж таке діло. Буває всього. Зараз ми знімемо і підемо кинемо на стенд. Попробуємо. Я кажу, кумка, давай порядку лежить їх, перша, друга, третя, четверта, щоб перевіримо, який циліндр робив, а який, ну, яка форсунка робила, яка не робила. Чужі... Скажи, яка форсунка, що там вони познивали до поводу. Зараз вам покажу, яка ця. Здивіться. Дивіться, вони знив, корпус знив навіть, йома, я взагалі в шокі. Бачите, знило. Я думаю, зараз як ми їх розберемо, може їх бах, вони прозвалюються і все. Тупо, ну будемо пробувати щось чудити. Будемо гріти, щоб не розламати зовсім. Бо таке хоч трохи кому зекономити. Бо він вже каже, а скільки форсунка стоїть нова? Якось так. Вон, 3 штуки витрили. Що це ти, зірвав? Хіба що зірвати. Ти дивиш, щоб копа хоч не зірвав, слуха собі. Дим іде. Дим. Вже ще заведемо. А ну підказуйте, чи ми правильно знімаємо, чи щось неправильно робимо тут. Ми так вони знімаються в юмзе. Давай її різаком зріжемо. Ілі заглушимо. Заглушимо, заглушку поставимо та і все. Нащо 3 циліндри? Він на 3 буде робити обалденними. Сміх і гріх, звісно. Я не на... Боже опасі. Ну все, що є, то є. Ви це все діло бачите. Кума, як його зняти, я не знаю. Ми вже і ведешкою, вже що тільки не робили. Позаливали все ведешечкою, все це.
Ну, поки мучимося. Витурпали. В общем-то, куму лома довіряти нельзя. Взяв, переломив нову форсунку. Отакий нюанс зробив. Он репнула повністю. Ну, ось бачите, ломом, ну гилили, на силу ми її вирвали. Слава Богу, що вона не доломилася і не осталась там, бо то було б взагалі чіпе нам повне. Ну що, заради інтересу, пішліть, попробуємо ці, хай цю перевірять, кажуть, ну точно ми не будемо, чи робить вона, чи не робить форсунка. А ці три штуки, вони не поламані, ну є можливість їх перевірити. Пішліть, качнемо в гараж і перевіримо, чи воно буде працювати, чи ні. Хорошо, що є станочок, той, щоб перевіряти форсуночки. Так що зараз будемо майструвати. Так, заходьте. Станочок. Так, ну все порядок. Заради експерименту, попробуємо. Ото буде облом, як всі три робочі, а ми їх даром їх повитягували. Отак. Так, ну що, накачуємо. Куменець, дивись. Сто сімдесят. В принципі, робоче. Знаю, все так як розпиляю, видно чи це? 170 накачую. Це робоче. Ну таке відчуття було, як будто їх в житті ніхто не розбирав, ні лазив з них, ні нічого. А ну щас. То був перший циліндр, це другий циліндр. Це 150. Не робить, сить. Ось сюди ось показує, тут воно сить. Ну що, сюдерку не бере до камеру. Да, воно не робоче. Не робоче. Другий циліндр не робочий. Єсть один косяк. Так, третій циліндр. Так. Качаємо третій циліндр. А що таке? А, і кабздєці ці. Вона взагалі. Гуляки повні. Ай, це хана. Ну що я вам скажу. З трьох, які перевірили, одна, в принципі, була робоча. Ну і як уже він 50 км під ліс проїхав на одному поршньові, як на одній. Одноциліндровий у нас був юм зі мною. Якось так. Ну нічого, а ми зараз заказуємо. Пробуємо їх розбирати, звісно. Як розберуться, значить міняємо розпилителі. Ну і прийдеться одну ж форсунку десь, звісно. Ну, будемо заказувати, будемо купляти. Якось так. Так, ну що хочу сказати. Кому цікаво, таке відео було. Підписуємось на канал. Коментуємо. Ставимо лайки. Ну і слідкуємо. Як ми далі будемо? Чи ми оживимо його, чи не оживимо? В общем-то, зробимо форсуночки. Це вже в наступному відео. Бо і так дуже длинне. Пока-пока.